Добрий вечір, це тема дня. А тема нашого ефіру – соціальний захист людей з інвалідністю в місті та області. Які програми та проекти допомоги людям з інвалідністю діють на Миколаївщині, дізнаємось у наших спікерів. В студії директор Департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко та голова Миколаївської обласної організації Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» Ольга Степаненко. Друзі, я вас рада бачити в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. Саме за цим телефоном ви можете поставити свої запитання. Сергій Михайлович, будь ласка, розкажіть про плани на 2019 рік з урахуванням прийнятого бюджету міста. Ну, я хочу сказати, по-перше, яка це категорія осіб з інвалідністю в місті Миколаєві. Взагалі це близько 26,5 тисяч чоловік, з них близько 2 тисяч дітей. Це такі ж самі люди, як і ми, які мають свої потреби, які живуть своє життя, які мають свої мрії. Тому місцева влада робить все можливе, щоб ці потреби задовольнити, щоб зробити, щоб у них теж життя було радісне. Значить, в місцевій раді на сьогодні в департаменті праці та соціального захисту працюють дві програми. Це програма найбільш така потужна, програма соціального захисту населення. І друга програма, яка теж відноситься до сьогоднішньої нашої теми, це програма допомоги учасникам антитерористичної операції та ветеранів війни. Значить, ми отримуємо фінансування як з державного бюджету, так працюємо і по субвенції з областю, так і з місцевого бюджету. Ну, два слова, по-перше, маючи що ми виступаємо в ефірі, хочу звернутися до населення, тому що не всі знають, що з державного бюджету з 1 січня постанова Кабінету міністра 996 введена нова соціальна допомога, що стосується сімей, які виховують дітей з інвалідністю. Це з 1 січня 2019 року. Я думаю, що, можливо, і не всі миколаївці про неї знають. А саме згідно цієї постанови, вони мають право, це ті, хто ще не отримав інвалідність, хто ще не пройшов МСЕК, але вже отримав довідку від наших лікарів, що така проблема існує. І от згідно цієї постанови введена матеріальна щомісячна допомога у сумі 1497 гривень. І ті, хто відноситься до цієї категорії, я прошу вас звертатися до наших управлінь районних по соціальним виплатам, надати відповідні довідки з медичних закладів, написати заяву, і ви маєте право вже з січня місяця отримувати цю допомогу. Взагалі, по тим програмам, які діють в Миколаївщині, я хочу сказати, що практично за 2018 рік ми виконали бюджет в процентному відношенні на 96%, і в більшості всі програми і всі плани, які були заплановані, виконані. Але є якісь невеличкі проблеми, які ми вирішуємо в даний час. Ольга Юріна, будь ласка, а які головні пріоритети діяльності саме вашої організації? Наша організація також займається питаннями соціального захисту людей з інвалідністю, якщо так широко говорити. На сьогоднішній день, от статистичні дані, близько 40 тисяч осіб з інвалідністю проживає в Миколаївській області. І перше, на що спрямована робота нашої організації, це соціальна адаптація цих людей в суспільство, це всесторонній розвиток таких людей, це покращення життєдіяльності у всіх її ракурсах і всіх векторах, скажімо так. Ми проводимо, я далі буду про це говорити, і про різні програми, і проекти, які, до яких ми долучаємося. І всі вони покликані на одне – зробити життя таких людей кращим і показати суспільству і всій державі, напевне, що ми такі самі, як і інші, і абсолютно між нами немає ніякої різниці. І я, навіть якщо фізично ми дещо відрізняємося, я говорю «ми», тому що я також відношусь до осіб з інвалідністю, і я не приховую це. Мені навпаки ще краще долучатись до цієї роботи, тому що я сама така, як і вони інші.
Тому, в принципі, я далі скажу про всі проекти. Ну, головна мета – це соціалізація людей в суспільство, людей з інвалідністю. А які заходи соціальної адаптації людей з інвалідністю передбачені цього року і що зроблено у минулому році? Сергію Михайловичу, це до вас питання. Ну, хочу сказати по таким знаковим тим подіям, які відбулися в 2018 році, що стосуються осіб з інвалідністю, не враховуючи те, що ми вчасно виплачуємо всі соціальні виплати державні. Ну, по-перше, в попередньому році завдяки фонду, який очолює Чекар Ірина Константіновна, ми отримали досить великі кошти на закупку технічних засобів реабілітації. І ми закрили ті борги, які були в 2017 році. І практично за 2018 рік ми на технічні засоби реабілітації освоїли коштів більше, ніж 22 мільйони гривень. Це досить таки велика сума. Друге, хочу сказати, що ви знаєте, що у нас є центр, дитячий центр психологічної реабілітації «Цвітик Семицвіт», який в прошлому році завдяки коштам, які виділила міська рада, був відкритий філіал для дітей з інвалідністю в Корабельному районі. Це дає змогу, щоб діти з інвалідністю не їздили з Корабельного району до нас, в центр міста, а вони мають змогу знаходитись в центрі Корабельного району. Далі хочу сказати, що в попередньому 2018 році ми вперше організували реабілітацію дітей з інвалідністю, в першу чергу з діагнозом ДЦП, в санаторіях нашої України. Це в першу чергу в Турськавець, це центр Козявкіна, який відомий на всю Україну. І це дало змогу оздоровити близько 50 дітей. І в санаторії в Скадовській 10 дітей. 1,5 мільйона було виділено з державного бюджету на реалізацію цієї програми. І по відгукам батьків, які знаходились в цих центрах, це такий досить вагомий, така допомога. Чому? Тому що це їздили не тільки діти, а їздили батьки, які їх супроводжували безкоштовно. Я хочу висказати подяку, я думаю, всі знають, це і Олексію Долгих, який безпосередньо розробляв цю тему і безпосередньо приймав участь в реалізації цього проєкту. І цей проєкт буде продовжений і в 2019 році. І хочу сказати більш того, що в 2019 році ми внесли зміни до програми, щоб таку реабілітацію проходили і діти з психічними розладами. Це досить серйозна така проблема і, на жаль, їх кількість збільшується, і санаторії не всі хочуть їх брати самих. Тут теж потрібен супровід, а, на жаль, державні програми не дають можливість відправляти безкоштовно батьків з цими дітьми. Тому ми внесли такі зміни в нашу програму «Соціальний захист». Я думаю, що у нас на це будуть кошти, і ми вперше будемо робити оздоровлення і реабілітацію саме цих дітей. Ми також внесли нові такі вирішення таких нових завдань в нашій програмі. Це досить для міста проблема – це пересування людей з інвалідністю, в тому числі в автотранспорті, тому що тролейбуси, які у нас є, вони їх мало з низькими платформами. Тобто зараз вирішується питання, щоб з державного бюджету платити раз в квартал компенсацію за такий проїзд. Зараз ми розробляємо порядок і будемо вирішувати в місті, це такий теж як пробний проєкт по виділенню коштів для ремонту квартир осіб з інвалідністю. В першу чергу це ванна, кімната, тому що там треба і якісь поручні обладнати, і ті двері, які у нас зроблені по стандартам, не дають змогу заїхати коляскам. Тому зараз місто буде виділяти такі кошти, і ми вперше зробимо спробу реалізовувати саме цей проєкт. В цьому році? В цьому році, так. Тобто ми вже внесли зміни до програми, і я думаю, що в цьому році ми це будемо пробувати перетворити, як то кажуть, в життя.
Ну і також в цьому році, це теж не було ще в програмі, ми вперше внесли адресну допомогу для людей, які без зору. В них є відповідний перелік технічних засобів реабілітації, але не всі ті технічні засоби входять в той перелік, які потрібні їм вдома, приведені в домогосподарства. І тому ми внесли в програму, що вони будуть отримувати, ну, можливо, не таку велику, як хотілося б, але адресну допомогу, і вони можуть якось компенсувати ті витрати, які вони тратять, купляючи саме ці технічні засоби. І я думаю, що програма соціального захисту, вона не закрита, вона постійно розширюється, і практично кожен місяць, кожен квартал ми плануємо, і завдяки громадських організаціям, які приймають досить активну участь в вирішенні цих питань, вносити нові пункти, і депутатський корпус, місцева влада підтримує ці нові якісь проблеми, які стоять, щоб покращити життя для осіб з інвалідністю. Проблеми виникають постійно. Ольга Георгіївна, будь ласка, чи є взаємодія вашої організації з органами місцевої влади? Так, звісно, адже без органів місцевої влади, можна сказати, ми практично не існували, нам дуже потрібна їхня підтримка. І я хочу сказати, що я завжди, коли буваю на сокранських організаціях, з'їздах чи інших заходах, завжди наводжу приклад Миколаївської області, тому що у нас діє чітка вертикаль взаємовідносин громадської організації, департамент захисту, облдержадміністрація, обласна рада, міський департамент, обласне відділення фонду соціального захисту інвалідів. Це, я їх називаю, всі соціальні партнери, тому що дійсно це ті люди, які ніколи не відмовляють, які завжди простягують руки допомоги і долучаються не лише до проблем людей з інвалідністю, а долучаються до всіх векторів нашої діяльності і всіляко сприяють цьому. Так, наприклад, Миколаївською обласною радою була прийнята програма «Безбар'єрна Миколаївщина». Вона діє до 2020 року. Згідно цієї програми, люди з інвалідністю мають такі якісь шляхи вирішення своїх проблем, мають важелі до вирішення їх. Так, розроблено чимало різних соціальних, ну, скажімо так, програм на розвиток. Це нова програма «Безбар'єрна Миколаївщина», так? Вона з 2016 року діє. Ну, в принципі, так. Нова. Так. І обласна державна адміністрація підтримує завжди нас, фінансово підтримує в першу чергу, і в усіх починаннях, і в розвитку також. От, наприклад, у нас діє конкурс авторський серед людей з інвалідністю «Перлини Півдня», можливо, ви чули. Це авторський конкурс був започаткований 10 років назад. Люди з інвалідністю можуть проявляти свої таланти творчі в таких жанрах мистецтва, як поезія, проза і пісня. А 2 роки тому ми започаткували ще й прикладне декоративне мистецтво. І от саме цей конкурс фінансується облдержадміністрацією завдяки програмі «Безбар'єрна Миколаївщина». І в цьому році ми випустили збірку авторів за всі 10 років. Для людей це, ну, колосальне було захоплення, адже деякі... Велика підтримка, адже деякі люди чекали, дійсно, чекали 10 років видачі цієї збірки. І, знаєте, таке щастя, і дійсно, ти розумієш, що твоя справа не даремна, коли ти бачиш результат. Так? Ти бачиш, як люди відносяться до цього і як вони реагують на те, що дійсно зроблено. От я беру до уваги цю збірку і взагалі цей конкурс. Також у нас проводяться і спартакіади щорічно на базі «Дельфіна», це позаміського дитячого табору. В кінці серпня проводиться спартакіада серед людей з інвалідністю всієї області. І постійно всі активно беруть в ній участь, тому що переможці потім їдуть на всеукраїнські змагання в Затоку чи в інше місце, ну, найчастіше це Затока, де також змагаються на всеукраїнському рівні. Тобто
Все-все-все це лише завдяки таким от партнерам, як Сергій Михайлович і департамент міський, як Оксана Русланівна Ільчиєва, ну, безпосередньо як облдержадміністрація. Це всі ті органи і ті люди, які, ну, завдяки яким ми існуємо, співпрацюємо і розвиваємося. Та слава Богу. Моя колега Катерина Лисюк підготувала відеоматеріал про роботу районної організації людей з інвалідністю. Давайте побачимо і потім ще поспілкуємось. Громадська організація Товариство інвалідів Центрального району існує з 1993 року. Лише через 2 роки вдалося отримати від місцевої влади приміщення. Відтоді члени товариства за підтримки донорів та спонсорів надають благодійну допомогу людям та дітям з інвалідністю, незаможним та багатодітним родинам, а коли дозволяють ресурси, і іншим організаціям, що працюють з людьми з інвалідністю. Ну, от, наприклад, організація... Організація сліпих, в них мало спонсорів, виходить, не можуть забезпечити через ЗІР. Надто маленькі, мінімальні пенсії, ну і звертаються до нас по допомогу. Якщо в нас є така можливість, ми їм допомагаємо. На обліку громадської організації знаходиться 496 людей з інвалідністю, яким товариство допомагає продуктами харчування, побутовими засобами, медикаментами тощо. На базі центру працює перукарня, де люди з інвалідністю мають змогу безкоштовно отримати перукарські послуги. А до тих, хто через стан здоров'я не можуть прийти особисто, перукарії приїздять додому. Також у центрі працює майстерня з ремонту та пошиву взуття для членів товариства. І клієнти, і працівники перукарні та майстерні – люди з інвалідністю, члени товариства. А от влаштуватися на роботу в іншому місці – важко. Наші люди працюють в організації «Прометей», благодійному фонді. Також люди працюють в мережі МЕД, але не так багато, як хотілося б. Людям з інвалідністю практично на даний час важко. Чому? Тому що не кожен підприємець, не кожен керівник організації зголоситься взяти людину з інвалідністю з багатьох причин. Вже третій рік питаннями дітей з інвалідністю у центрі опікується Лада Казакова. Якось так було, що діток, а вже ж не ображали, але якісь такі от культурні походи на майстер-клас, на мультики. Тут не було так. Ну от ідея прийшла в голову. Давайте. Підтримало мене керівництво, звернення вперед. Двері важко відкривались, але вони відкриваються. На даний час у центрі 77 дітей з інвалідністю плюс багатодітні родини. Марина Багінська з донькою Марією майже кожного тижня приходять до центру за продуктовими наборами, так званими пайками. І соки дітям, і сладкі. І соки дітям, і солодке на свята на всі, на Новий рік, на Різдво. Багато дають молочного дітям, що досить важливо, адже воно достатньо дорого коштує, а ми живемо на пенсію на одну. Мама з донькою беруть активну участь в усіх заходах, які організовує центр за підтримки миколаївських підприємців, власників розважальних закладів, кафе та ресторанів. І цирк, і кінотеатри. І цирк, і кінотеатри, і театри. Дуже часто ми відвідуємо. Майстер-класи, піцерії ми ходимо, Макдональдс. Ну як, це вже ж, це розвиток, культура, по-перше, прищеплюється культура. На що інколи ми не можемо витратити якісь, виділити якусь суму грошей, а це дуже суттєво для родини. Вся допомога, що надходить на адресу товариства, суто спонсорська. Від місцевої влади центр отримує допомогу у вигляді оплати комунальних послуг. Та головною проблемою члени товариства все ж називають ситуацію з приміщенням. Товариство орендує його у місцевої влади через ЖЕК номер 10. Раніше оренду надавали на 3 роки. Зараз предоставляють його то на 3 місяці. Зараз надають його то на 3 місяці, то на півроку, то на рік. На даний момент, поки у нас оренда приміщення висить у повітрі, і нам ще її не продовжили. Займається цією справою міська влада, міськвиконком, наші депутати. На комісії начебто рішення є, але сесії із затвердження продовження цієї оренди ще немає. За словами Сергія Політаєва, поки їх ніхто не жене з цього приміщення. Та скільки це поки? Без офіційних документів на таку бажану довгострокову оренду буде тривати – невідомо. Ми працюємо в прямому ефірі. Це тема дня. Ольга Георгіївна, будь ласка, ось в сюжеті Катерини Лисюк зазначені проблеми, крім того, що дуже добре, що працюють такі центри, але є проблеми, чи можуть вони вирішуватись скорішим часом. Ну, перше, ніж я відповім на ваше питання, я хочу сказати, що дійсно Центральна районна організація інвалідів і Політаєв Сергій Володимирович
Це один із лідерів, один із передовиків. Загалом Миколаївська обласна організація налічує 27 районних організацій осіб з інвалідністю. Це майже в кожному районі є така організація. І от центральний – це один із зірцевих, вони дійсно передовики в будь-яких питаннях. Бачите, вони і самі дістають продукцію, і така от ініціатива від Сергія Володимировича, він постійно мені телефонує, постійно приходить з новими ідеями. І це досить, знаєте, це стимулює і мене працювати. Таких, як він, кожен другий в нашій структурі, в нашій організації, це дуже, дуже добре. Але дійсно у кожного з них є свої проблеми, і от такі проблеми, як і у Сергія Володимировича, досить часто виникають. Ми будемо також співпрацювати з владою, будемо вирішувати це питання, тому що питання оренди стоїть наразі досить гостро. І ви ж розумієте, що для того, щоб в першу чергу функціонувала така організація, вона повинна бути десь. Вона повинна мати приміщення. Ну, звичайно, так. Вона повинна треба мати дах над головою. Над головою для того, щоб існувати. Тому будемо з владою якось вирішувати, співпрацювати і надалі, і говорити, стукатися двері. Я хочу підтвердити його слова, що ніхто їх не виганяє. Їх так, вони працюють, і ми фінансуємо у них комунальні витрати. Тому я думаю, що це питання вирішиться найближчим часом, але воно на сьогоднішній день має місце, що оренда у них не продовжена. Сергій Михайлович, будь ласка, про роботу територіальних центрів у питаннях людей з інвалідністю. Розкажіть, будь ласка. Хочу сказати, що міський територіальний центр на сьогодні очолює Бондаренко Сергій Миколайович. Це досить досвідчена людина. Він створював і департамент, він практично все життя пропрацював в цій сфері. І він досить активно і професійно організує цю роботу. У нас територіальний центр є в кожному районі. Можливо, не всі їх знають, але в кожному територіальному центрі є три відділення. Це відділення надання послуг дома, соціальних послуг. Це, в першу чергу, це ті інваліда, їх на сьогоднішній день в цих відділеннях 532 особи, в більшості вони лежачі, до них приходять соціальні робітники, вони прибирають в квартирі і готують, якщо потрібно, ходять в магазин, в аптеку. Є денне відділення, і хочу сказати, що ми зверталися до громадських організацій, щоб особи з інвалідністю більш активно відвідували денне відділення, тому що там теж є перукарні, там не надаються медичні послуги, але там є різноманітні гуртки, там створені університети третього віку, там працівники хочуть зробити таку домашню атмосферу, там є художня самодіяльність, вони можуть попити каву, чай, навіть кислородну пінку, там є апарати, які можна прийти і відвідати. І плюс є там відділення адресної допомоги, якщо є якась благодійна допомога, або часто громадяни міста дають речі, які добрі, і щоб передати іншим особам, кому більш вони потрібні, тому таке відділення на сьогодні існує. Я хочу єдине, що звернути, що при цих територіальних центрах існують зараз пункти проката. І, наприклад, якщо людина, може не з інвалідністю, зламала ногу, чи в тому числі, якщо їм терміново треба якусь милицю, чи коляски, чи ще, вони можуть звертатися в ці територіальні центри і на прокат не купляти в магазині, якщо їм ще не дали ці технічні засоби, а взяти на прокат і покористуватися. І це, я думаю, теж досить така допомога в сім'ї, якщо це потрібно. Друзі, у нас залишилась хвилина. Будь ласка, кілька слів від кожного. Ольга Юр'ївна, будь ласка. Я ще хотіла сказати про... Дуже коротко, про міський проєкт. Ми не лише працюємо на фоні області, але і співпрацюємо тісно з містом. І в цьому році ми виграли проєкт, який називався «Миколаївська вишита ялинка». Проєкт був спрямований на молодь з інвалідністю і співпрацю молоді з людьми з інвалідністю. Вишивались іграшки, і люди з інвалідністю їх вишивали. А молодь міста долучалася, підтримувала і допомагала їм. Досить був такий фінал, був такий чуттєвий. От Сергій Михайлович був запрошений, дітки дуже радувались. Це класно, скажу так, слонгом. І чудово, коли
влада міста, влада області допомагає у соціальному захисті людей. Спасибі, Ольга Георгіївна, Сергію Михайловичу. Лише одне слово. Я хочу подякувати всім організаціям, які працюють з людьми. Їх досить велика кількість. Це і діалог, і усмішка дітини, і ФОП «Вікторія», і благодійний фонд «Соняшник». Вони не мають фінансування, але вони працюють, віддають душу, серце і свій час для надання допомоги і роботи саме з цієї категорії людей. Друзі, спасибі, що ви були з нами. Спасибі, глядачі, що і ви були з нами. Цю тему ми обговорили. А що буде завтра, подивимось. На все добре.